триматися означає діяти відповідно до чого-небудь, бути вічливим чи мудливим. Відповідно, послідовники Марсу раніше називали хороший, забережний, зараз це комплаєнс. Як визначити людину, яка демонструє сильність поведінки, знову ж таки, якщо дивитися на наш. Чим вищий синій стиль поведінки демонструє людина, тим більше в нього чи в неї є бажання слідувати правилам і стандартам. Встановленішими людьми. Якщо тих правил і стандартів не буде, то ті люди що будуть робити? Правильно. Дякую. Відповідно, для цих людей ми пам'ятаємо, що вони поруч з червоною силою поведінки в верхній системі координат, світ для них ворожий, так? І вони орієнтовані, як і червоні, на результат, але через процес. Але яка між ними суттєва відмінність? Якщо червоні, розуміють, що мають багато сили це змінювати, впливати, конкурувати, то сині вважають, що змінювати вони нічого не будуть, вони вважаються ворожим, і в них тактика триматися осторонь цього оточення. Так? І відповідно, що ми в результаті бачимо, яких ми людей в результаті бачимо? Це люди досить такі замкнуті, стримані, вони не люблять висловлювати свої емоції, вони не люблять відкривати свою душу, вони люблять проводити час на самоті, в тихій, спокійній обстановці, вони набагато слідні. І це не командні гравці, це індивідуалісти. Спілкування із іншими людьми вони намагаються звести до мінімуму. Взагалі люди для них значить дуже мало. Переважно їх можна назвати такими сірими кардиналами, вони спостерігають за іншими, вони аналізують, вони прораховують всіх ходи суперників, вони будують багатоскладові плани, їх дуже важко обманути. У них завжди є варіант Б, С і ще мільйон різних варіантів на всі випадки життя. Вони завжди перестраховують себе, вони завжди у голові крутиться питання, а що, якщо, чи це буде працювати, хто це перевірив, на чому воно ґрунтується, так? Основна емоція в них страх. Через те, що ці люди намагаються відразу і добре зробити своє завдання, ідеально, так? Страх у них виникає через що? Через критику, правильно? Бо критика про що говорить, що я був неправий, і не важливо бути правим, так? Вони багато докладають до цього, аналізують. Те, що червоні загублять під час бігу на велику дистанцію до великої амбітної цілі, то сині якраз за ними ці всі ризики можуть гарно прорахувати. Відповідно, ті люди можуть помітити найдрібніші деталі, які непомітніші в стилі поведінки. Це їх унікальний талант, це їх ключ до успіху. Хоча з іншої сторони, іноді це їхній перфекціонізм, бажання зробити щось дуже добре і глибоко, іноді затягується в часі, вони будуть а ще краще, може я там ще подивлюся, проаналізую. До речі, був випадок, коли фотограф мав завдання сфотографувати юристів для якогось портфоліо, і там стояло завдання від замовника, прям там, в якій послідовності мають стояти ці юристи, скільки там пікселів має бути фотографії, якого не має бути розміру. І найважливіше зауваження, що вуха юристів повинні бути помітними на фото. Ось це деталі, так? Це теж свідчить про поведінку яскравого синього стилю поведінки. Відповідно, цей страх помилитися, він змушує їх що прораховувати все до найменшої дрібниці, що призводить до надмірної скрупульозності, так? Але воно має позитивну сторону через те, що якщо не спрацює А, спрацює Б, вони вже готові. Вони дуже обережні, і іноді, коли там, ви приходите з якоюсь ідеєю, особливо жовті там крила, ні прилетіли, я маю ідею, як це буде працювати? І людині жовтим стилем поведінки буде видаватися, що людина не приймає його, так? Чи там запережує, чи критикує. Ні, він тільки хоче прорахувати всі ризики. Він хоче забезпечити, бути впевненим, що це буде виграшним для всіх сторін. Відповідно, якщо там людина з синім стилем поведінки буде йти по коридорах, хтось там вже в теньки прибіжить і скаже, в мене ідея, де я говорю, то що він робить? Я буду мати час завтра, напиши мені все на мейл, прорахуй, а ще якщо буде графік і таблички, я проаналізую, а тоді я скажу, коли ми зустрінемося в цьому. Через те, що вони мінімізують спілкування.
спілкування з іншими людьми, вони надають більше переваги в письмовій комунікації. До речі, для людей з синім стилем поведінки також вони не можуть тиснути. Так, і не можуть дозволяти приймати рішення чи робити те, чого вони не хочуть. Тому що ті люди, наприклад, зелені вони скажуть, мені треба час, мені треба подумати, а сині, якщо вони тиснути, там особливо там червоний, синій. Представи приклад з моїм чоловіком. Мені цікавий представник синього стилю поведінки. І коли я там вже все прорахувала, в мене вже є стратегічна ціль, як я це маю зробити, він починає, слухай, давай ще подумаємо, а давай ще там прочитаю 100-500 форумів, а може бізнесше. Я вже хочу ту річку пити, я вже знаю, що вона окей. Ні, якщо я буду на нього тиснути, чи буду застрігати, або там, зроби, будь ласка, це, та, там, устав там посуд посуду мийну, а принеси мені там з комори це, а він зупиниться, що я маю зараз робити? Ну, можливо, зроби це, потім як зробиш це, зроби це. А я, коли звертаюся до нього, в мене ось думка діє. Я просто сказала, а ти собі вже там ну, складай голові. Так, а він до мене скаже, слухай, Сарочка, я не можу робити там 100-500 завдань за один раз. І відповідно, якщо в такій комунікації тиснути на людину з синім стилем поведінки, він що буде робити? Він буде замикатися в собі, так? Тому що якщо людям більш швидше, там достатньо, вони що думали, це висловили, так? Вони забули і віддалі, вони це вчорашній день. Таким людям потрібно дати час. Вони подумають, вони все зважать, тоді підійдуть, як телефон там говорили. Або ще такий приклад може бути, сижу там, вся в фокусі, да, щось там готую, і там здалеку тільки чую, щось там, щось хтось говорить. Так? Я не звертаю уваги, бо мені треба ще кілька секунд, щоб переключитися з того завдання, над яким я працюю. Відволікаюся, ти щось хотів? Ні, я вже нічого не хочу. І може дутися, так, ображатися. Це є така яскрава поведінка такого представника синього стилю. І вони відпочивають як краще. Вони мають змогу побути на самоті, прогулятися, тому що жовті відпочивають в нічних клубах, в колективі, в спілкуванні, в комунікації з іншими, нові знайомства, вони всі знають, я всі знаю, мені комфортно. Так? А ті мають потребу побути на самоті. Тому таких людей краще залишити, не тиснути на них, вони відходчиві, але для цього потрібен час. До речі, я не пам'ятаю, в якій з книг я читала про одного фінансового директора компанії, який в нього було правило трьох лісточків. Коли до нього оце справився на синьому стилі. Коли йому приходили якісь документи, він їх вішав на перший лісточок і забував про них. Якщо там через кілька днів йому нагадали за ті документи, що там все треба розглянути, ага, значить важливо, він перевішував на другий лісточок. Якщо ще пройшло кілька днів, вже там знову нагадали, він перевішував на третій і вже тільки розглядав ті документи, які з третій. Вже емоції вщухли, значить це потрібно, я це буду робити. Відповідно, вони мають дуже високу потребу в чітких методиках. Якщо я піду туди, зустріну те, як я маю діяти. Вони дуже не люблять також спонтанності, хаотичності, тому що це збиває їх з фокусу і це буде їх стресувати. Відповідно, якщо, наприклад, в компанії чи в середовищі, де вони живуть, не буде якихось планів багатоходових, якихось структур вибудованих, вони будуть себе почувати некомфортно, якщо постійно вони будуть адаптовувати свою поведінку, це викличе у них стрес. Уважність до деталей, ми про це говорили, ну і вони покладаються на якісь докази. Сказати, жовтий прилітає до синьої і говорить, яка класна ідея, повір мені на слово, працює. З ними це не працює. Повір мені на слово, це те, де ти це почуєш, на чому це базується. До речі, коли я впроваджувала в компанії цю типологію диск, я сертифікувала, я хотіла це на практиці зробити, протестувати наших працівників, то один з наших топ-менеджерів, і яскраво синій, він потратив 2 години свого часу. Він погуглив, він прочитав відгуки, він подивився релевантність тих матеріалів, що я йому скинув. І тільки тоді він пішов. І тільки зараз, через 2 чи 3, через 2 роки, він вже, коли збирає людину, покажи мені, який там у нього звів. Тобто ці люди не повірять на слово. Вони мають самі пересвідчитися, проаналізувати, попереджав почитати, і тоді щойно вони будуть скині це застосовувати. Яскравий приклад відео – це Шерлок Холмс. Спостерігайте.
Очень советую в будущем пользоваться этим в перчатках. Больше всего жаровой слой дороги, значит, ее нажимаем первой. Но вот что дальше? Судя по мафии, это код из 6 цифр. Это не может быть ваш день рождения. Не обижайтесь, но вы явно родились в 80-е, а 8-ку, похоже, не трогали. Так что... Я могла бы подсказать вам код, но знаете, что я уже это сделала. Думайте. Руки за голову, на пол, быстро, и не двигаться. Прости, Шерлок. Мисангер, я сказал на пол. Не хотите, чтобы я тоже? Я хочу, чтобы вы открыли сейф. Американец. Интересно. Для чего вам это? Сэр, сейф. Живо. Пожалуйста. Я не знаю шифра. Мы все слышали. Она сказала, вы в курсе. Но если вы все слышали, то знаете, что это не так. Я мог что-то упустить. Судя по вашей репутации, вы не могли, мистер Холмс. Да спросите у нее, она-то его точно знает. Да, сэр. И еще она знает код автоматического вызова полиции и сигнализацию может включить. Я не доверяю. Мистер Холмс, действительно. Молчать. Еще одно слово, всего одно. И содержимое вашей чьей можете украсить эту стену. Самая приятная часть моей работы. Мистер Арчер, насчет три. Пристрелите доктора Ватса. Что? Я не знаю шифра. Андрей, клянусь, я не знаю шифра. Два. Она мне его не назвала. Я не знаю. Я готов поверить в вашу искренность. Ты. Нет, стоп. Вона настільки все детально перевіряла, навіть якщо вона в цьому не спеціаліст, вона розбиралась в цьому, може, навіть краще, ніж той спеціаліст, і приймала такі надзвичайно важливі рішення. Дякую. Це тільки математика, так, довіряй, але перевіряй. Відчував, що тільки математика, ми про професії теж сьогодні поговоримо. Як приймає рішення? Подивимося, як приймає рішення, кожен з тих відповідів. Це важливо для вашого професійного бачення. Як думаєте, як приймає рішення червоні? Діти червоні. Імпульсивно, інтуїтивно, це більш покого. Червоні, вони ґрунтуються на готовності створити великі зміни. Чевичні, ворони, які треба вибратися. Бажання отримати результат швидко. Ситуація, проблема, вона їх включає, і треба вирішувати вже негайно. І намірі посилити свій вплив і контроль. Там питання вплив чи влади? Прошу? Можливо, більше хоче вплив і, а де хоче більше влади чи... А вплив та контроль і влади? Ну вплив, якщо через контроль і влади впливати, бо жовті впливають, але це по-іншому, вони через людей впливають. А в них результат, і їм посилити свій вплив, тиск для того, щоб досягнути цього результату. В їхніх діях немає людей. Жовті, ви говорили про імпульсивність, чи ще було слово?
їхнє рішення базується на чому? На їхньому віженні, баченні, так? А, готовності взаємодіяти з людьми і бажанні подобатися людям. Зелені. Зеленим взагалі важко приймати рішення. Це їхня складність і зона для розвитку. Але їхні рішення будуть орієнтуватися над цим, як ці рішення резонують з цінностями людей, який вплив воно буде мати на людей, чи не буде воно руйнувати стабільність. Синій. Їхні рішення ґрунтуються на чому? На фактах, цифрах, зважуванні всіх за і проти, і що буде кращим для більшості, так? До речі, такий приклад можна навести, якщо йде якийсь мітінг, нарада, та, і є різні стилі, я би на себе буду погодити. Червоний, головні моменти почув, деталі не цікаві, може стати сказати. Так, головне розглянути, дрібниці не цікаві, я пішов. Жовтий ще зрозумівся на початку, він же хоче ідеї генерувати. Синій буде ще до кінця сидіти і ставити, а що, як що, і тільки зелений буде мовчати до тих пір, поки його не запитають. Знаю, в нашій компанії також є один представник, і ми робили такий тренінг, роздавали кейси на карточках. І от він мав теж свою певну роль, але поки до нього не звернулися, запитали: «Сергій, яка твоя думка?» Він мовчав. Тому зараз прошу вас розслухати. Враховуючи рішення, враховуючи цю теорію, ми спробуємо подати ідею трьох моніторів різним керівникам. Червоний у нас буде виконавчий директор. От ви маєте підійти до червоного, до виконавчого директора і продати йому ідею, що нашим працівникам треба поставити три монітори. Так само синьому, ви маєте підійти до фінансового директора і продати цю ідею, що нам потрібно працівникам поставити три монітори. Так само жовтий – це комерційний директор, і зелений – це HR-директор. Хто сміливий хоче продати монітор червоному? Як будете виконтовувати? Він ще вже давно стоїть по три монітори в інших компаніях, тому що гірші. Іван, пробуй. Ось, можна сказати йому, що якщо поставити співробітникам три монітори, вони будуть виконувати завдання три рази швидше. Ефективність, супер. Так, да, працює. Ще що буде працювати? Або це тоді ви можете побачити тричі більше. І ця інформація, у вас буде більше доступу до інформації на трьох екранах. Ну, його деталі не цікавлять, йому це буде нудно. Точніший результат може бути. Результат, точніше, швидший результат, можливо. Швидкість дія, гроші. Тільки в нього буде три монітори, а все по-одному. Може бути і так. Позолоти, статус, здати, прекрасний статус. Наша компанія виграє в наступному опитуванні долу за допомогою. Вона буде першою компанією, яка ні в кого нема. Для них, для чого важливо швидкість, дія, гроші, щоб вони вас слухали. Як сказав Іван, я пробував, от ви прийшли, я пробував працювати за трьома моніторами. Реально, ефективніше в три рази. Швидше, досягаємо швидше результату. Я навіть знайшов вже постачальників, я перевірив ринок, так? І залишається тільки твоє рішення, все на рішення. Рішення за тобою, можливість вибрати, так? І можливість прийняти рішення. Червоні це дуже люблять, коли до них хтось приходить не просто з проблемами, а вже з готовими рішеннями. Для них це свідчить про що? Про дії, які вже були зроблені. А для них залишається тільки приймати рішення, так? Синій. Фінансисти, як ви продавали ідею? Можна перевірити те саме на трьох різних екранах. Наприклад, у чому у нас будуть три різні екрани, щоб запитати якусь? Я думаю, що рішення, що ти багато людей, чи які там дані. Нове спосібне свідчення, що він сам побачив. У тебе не більш панелі на цих екранах, більш деталі. Можна сказати, що по закону ми маємо забезпечити. По закону супер працює. До речі, згадала кейс про Ліка Ялора в Медікавері. Розкажу. Можна попозиватися, що там слідчими, які там мали там якісь наші конкуренти, та їхні там фінанси скоротилися або прибутки збільшилися завдяки тому, що вони поставили там ці моніторі, ось дослідження, посилання ці дослідження, і ще хто проводив ці дослідження. Дослідження, подослідження. Ще ми тут на моніторі.
О, теж. Факти, цифри, скільки коштує, де купити, на чий баланс поставимо, які терміни, за які терміни воно амортизується, раніше поставимо, це все треба знати. За скільки окупиться, так? Я пригадую, нагадали мені прийом в лікаря Лора, яскравий представник стилю типу поведінки. Я давно розумію, я там останні 20 років, більше 25, живу з клінічним тонзилітом. Я знаю всі симптоми, як він проявляється, що я маю робити. Мені пробує там пояснити. Підпишіть це, відповідно до таких то правил, до такої інструкції МОЗ. Кажу, можна коротше? Я це все знаю. Да, кажіть, де підписати, я просто підписую. Він, я, ну ви розумієте, я маю вам це запропонувати. Людина як? Вона діє по шаблонах, вона діє по певній інструкції, вона діє по правилам, йому це важливо. Жовтий, комерційний директор, як будемо продавати ідею? Я просто сказав, що щось нове, давай попробую і скажу, що це людям сподобається. Ми мотивуємо наш відділ. Якщо завжди ми мотивуємо наш відділ. Ваш відділ буде найкращий. Можна відгуки з поліцією зробити з працівників, типу, що вони всі там вже зігнали дійсно. Працівники будуть вдячні. Ви знати будете сидіти з трьох. Всі будуть приходити і дивитися на ваші канали. Не то, не те. Вас будуть любити ще більше, якщо ви дасте ремонт. Точно, я до такого не додумалась. Але хоче спитати, подобатися так, точно підмічено. Можна ще й залучити його до презентації цього всього, щоб він перші спроби, а потім розказав, я от вже це знаю, це так працює. Я в центрі уваги, мені дали можливість. Дивитися, так? Да, і вони віжен головне, це круто, ні в кого такого нема. Наші замовники приїдуть і скажуть, блін, клас, де не хоч нікого, а у вас є. І для нього це бачення, цей віжен дуже важливий, що подумають інші про його компанію, які всі працівники мають змогу працювати над крутими моніторами, і кожен має їх три і всі HR-директору. Оля, ваші працівники були надзвичайно задоволені. Можна добити на якихось людей, щоб козір там гірші, ще щось. Та робота про людину. Вже були запити. Вже люди просили, питали. От тому звертаємось до вас, бо ви людей дбаєте. Точно, молодці. Людям буде комфортно і зручно. Це не рятується на відносини, щоб всім було добре. І оце відразу купить. Зараз будуть такі самі, ще плюс два вас, таких самих. Так, да. А ще вони з якимсь кращим захисним, там, я не знаю, екраном, який не буде шкодити їхньому здоров'ю. Це працює, це перевірить. Вона не часто. Які з вами досконали кожного зі стилів? У мене є відповіді. Можеш спробувати самі? Може їм якось так по діагоналі треба, якщо ти жовтий, то тобі без синього трошки, якщо червоний, то трошки зелений. А ви про це поговорили пізніше. Збалансуватися. Але добре, що ви вже ставите собі такі питання. Що властиво червоному стилю, так? Ну, те, що вони все знають, їм нічого не треба вчити, нічого не треба розвивати, це прийняття. Надмірна влада, ми знаємо, так? Бажання керувати людьми, бути дуже прямолінійними, бути нетерплячими з іншими. Я наводжу, пригадуємо, а ви сьогодні думаєте, які зони для розвитку. Сперечатися, не слухати добре, бути одностороннім комунікатором. Моя думка, існує моя думка, і вона єдина і правильна. Так? Брати на себе занадто багато завдань, можуть демонструвати відсутність такту з дипломатії. І дуже сильно фокусовані на результаті. Що їм треба розвивати, я думаю? Емоційний інтелект. Як складову, яка там складова? Емпатія. Емпатія, так. І рахувати до 10. Точно, якщо вони витримають. Так, співчуття і розуміння точки зору інших людей треба виховувати. Їм треба вчитися будувати діалог, а не мозолог. Їм треба навчитися отримувати збройний зв'язок. Можливо, ще довіряти, делегувати. Як зона запросу можна, тому що чому вони не делегують? Тому що ніхто краще не зробить, як я. Або, а може він мене підсилить, виявиться краще і займе мою позицію. Так? Ну, тут в залежності ще й від людини, і там купа тих чинників, які ми з вами розглядали. Так? Ми зараз говоримо суто про поведінку, є ще емоційний інтелект, є досвід, є світосприйняття, є мотив, і це все впливає.
Жовтий. Що, які вони? Діють імпульсивно, так? Не грішні любі душі, серця, так? Вони більше керуються душою, серцем, аніж розумом. Вони мають здатність довіряти людям без ребро, пригадуємо. Вони можуть бути неуважні до деталей, вони і є, в принципі. Їм важко планувати свій час, важко його контролювати. Вони складно працюють під керівництвом, тому що вони люблять свободу для того, щоб генерувати ідеї. І вони не люблять рамок, якихось чітких родметів. Тому вони ті правила не свідомо порушують, вони його мають. І схильні слухати ситуативно, та, це ж тільки їм якби, до вподоби, бо вони самі багато говорять. І надмірно використовують жести, міміку під час розмови. Тож що, як ви думаєте, що їм треба розмовляти? Юридичний мислення. Тайм-менеджмент. Хто сказав? Я сказав. Також через те, що вони найемоційніші зі всіх стилів поведінки, їм треба розвивати що? Управління емоційними реакціями. Так? І вони занадто багато говорять. Їм треба навчитися їм не слухати. Особливо, коли там люди не розуміють, як визначити стиль поведінки, включайте зелене. До речі, я не сказала, дуже гарна риса зелене. Вони є вроджені психологи. Через що? Через те, що вони вміють слухати. І дуже часто, наприклад, при якихось інтерв'ю технічних, вечерських, неважливо, яких дуже добре людину залучати до проведення співбесіди. Неуважно до деталей. Ні, неуважні сині. А зелені, вони дуже добре відчувають людей. Вони дуже добре слухають. І якщо їх запитати, вони не говірки, вони рідко самі, щоб будуть формати, якщо їх запитати, вони іноді говорять дуже класні ідеї. Так, але сині, ну, він слухається дуже довго, аналізує. Сині, я про зелені говорю. Зелені, я ж говорю. Сині просто слідуючи програми. Зелені, ти можеш розуміти? Він спочатку буде дуже довго слухати. Думає, нас важить. так, зелені. Виходячи з того, що ми знаємо про зелених, так? Що вони можуть там критику особливо, якщо це червоний там сказав дуже гостро і гучно сприймати як особисту образу, вони фокусно відносини. Так? Ми знаємо про них, що вони постають змін заради самих змін. Їм потрібна допомога для початку роботи над завданням, для того, щоб висловити пріоритетність, вибудувати якусь послідовність. Тому що їм саме важко встановлювати пріоритети, особливо, коли там є режим мультизадачності. Ми з ним стикалися, до речі, на 1+1, коли вони не розуміли, чому від них йдуть люди. А виявлялося, що не всі майже там кожен дуже працював в стані стресу, тому що це було там зелене в сині, синьо-зелене. Чимось мені нагадує дуже ІТ-сферу. І люди просто виснажувалися. Завдань було купа, вони мінялися, так і творчість включалася, і все треба було на вчора, і негайно, кидай, і роби. Люди просто зношувалися. Там у нас є свій час, свій ресурс, який ми можемо вибрати. Далі, що ми ще знаємо про зелених? Перше, що зробити, вони чекають якогось наказу в козі. Тобто їм складно приймати рішення, вони не впевнені. Вони занадто жорсткі до себе. До речі, про зелених також хочу доповнити, що ці люди, вони самі не відкриваються іншим, але в колективі до цих людей найчастіше приходять інші, щоб там поділитися чимось своїм. Ці люди викликають інших довіру. Вони такі можуть бути в ролі таких жилетів, до яких приходять всі підплакатися. Так? І вони не проектують такого відчуття швидкості, ургентності, терміновості. Відповідно, що їм треба розвивати? Ініціативність. Адаптивність. Впевненість, адаптивність через швидке пристосування до змін, правильно, і швидше реагувати. Треба намагатися це. Стресостійкість. Може бути стресостійкість, але дуже зі змінами корелює. Прийняття змін не як щось негативне, а як добро до позитиву. Критику сприйняття, як це? Критику вони це сприймають, але в якій манері вона подана, якщо там червоним по-червоному скажете.
задіяно особисті, звичайно, але якщо це по-доброму, то подобалий спосіб принести конструктивну, ну, про конструктивну критику говоримо, правильно? Тоді це окей, там більше сині будуть переживати через це. Да, їм треба розвивати напористість, впевненість, рішучість. І сині, які вони є? Надмір аналізують, ми пам'ятаємо, та перфекціоністи, вони критичні не тільки до себе, а й до відношення до інших. Вони не діляться почуттями, вони все приховують всередині себе. Також так, для них там, наприклад, я пробувала, тільки прийшла в компанію, я ще не знала методології диск, і пробувала якось розступити відео, і спробувала там зі справи синім матичу запитати, як в тебе справи, як там вигідні, як діти. Він відразу обірвав мене на піврозмові і сказав, як приходимо справи, будемо говорити про завдання. Діти сміяться дітьми, не готові цим ділитися з оточуючим. Вони дуже прискіпливо вибирають людей, які впускають сусід. Вони захищаються, коли їх критикують. Це зрозуміло, по яких причинах вони хочуть бути здраво, бути у всьому правими. Вони дуже вибирають людей схожих до них. Хоча загалом я б сказала, що кожна людина ще діє обирати таку людину, яка більш схожа до неї, тому що їм тоді легше спілкуватися в комунікації. Ось, відповідно, що їм треба розвивати? Відкритість. Їм треба більше орієнтуватися на людей. Ми пам'ятаємо, що вони індивідуалісти, вони уникають спілкування. Орієнтуватися на людей, комунікацію, не на завдання, не тільки на процеси. Та? І не давати стільки деталей іншим людям. Іноді мені не потрібно. Бо я проводила по скраму. Ми випускаємо продукт, ми не чекаємо, поки він буде ідеальний, та він буде працювати. Бо якщо нам скажуть виготовити якийсь автомобіль, і там сині будуть намагатися зробити все ідеально, через 10 років не випустять ідеальний автомобіль, але чи він буде потрібен? Іноді це гальмує, так? І, до речі, проводили такі дослідження, де зробили 4 групи. Група червоних, група зелених, синіх, жовтих і дали їм однакове завдання. Як думаєте, чи було. Який був результат? Що відбувалося в групі червоних? Драма. Могло бути і таке, до речі. Всі тягнули одіялося. Так, як краще, мої рішення найкраще, вони конкурували, хто перший, хто буде це презентувати, рішення не було прийнято. Що було в жовтих? Пішли від півашку. Так, або взагалі відійшли від теми, там почали говорити, де вони там, хто на Кліманджаро зробив, я не знаю. Далі там займався. Як це круто було, це було весело. Я зробив все весело. Зелені, що там відбувалося? Мовчали. Мовчали, могли щось обговорити, відповідати, але дуже боялися прийняти рішення. Тихофонова музичка. А сині? Вони робили, але дуже довго. Робили. Ще перевіряли, може, такий варіант кращий, теж не дали рішення. Тому дуже добре, коли в житті люди співіснують з різними стилями думки. І ми зараз переходимо до теми, як ми комунікуємо з вами. Тому що мова дійсно, вона пояснює те, як ми діємо. І більшість проблем в наших відносинах, чи то в робочих, чи в особистих, криється в чому? В різних цінностях наших. Хоча диск не вимірює цінності людини, але в багатьох людей, яким властиві абсолютно різні стилі поведінки, формуються досить хороші, успішні взаємовідносини. Чому? Як думаєте, чому? При тому, що у нас цінності різні, поведінка різна, але все-таки відносини можуть формуватися досить успішно. Червоний може зриватися з зеленим, і синій, і жовтим, чи це просто Вони доповнюють до мене? Так, вони доповнюють. І є два слова важливі. Це розуміння слову стилю і адаптація. Тому поєднання поведінкових стилів, наскільки воно може бути хорошим, там, задовільним, визначає те, наскільки різні стилі будуть поєднувати поведінку на початковому етапі. Так? Якщо подивитися, наприклад, ось тут
де є зона комфорту, це зафарбоване колесо, на перетині двох стилів поведінки. Це якби схожа поведінка, і коли двоє людей комунікують, де є дуже багато схожого чогось. Коли в поведінці, тоді виникає висока зона комфорту, і люди будуть легше знаходити спільну мову. І навпаки, наприклад, ось тут дуже малесенька зона, тут навпаки важче перебувати такі спілкування. Як думаєте, які тут можуть бути стилі? Тут дуже добре можеш розуміти, які зашити. Червоно-жовтий може бути, так. Червоний-червоний. А тут? Синій-червоний. Жовто-синій, червоно-зелений. Так, от далі. Бачите поєднання, як комунікують, як поведінка поєднується, так? Наскільки добре зелений з зеленим, так? Обоє мовчають, обоє слухають, обоє плячуть, чи жовтий-жовтий. Поговоріть. Діалог. До речі, мій діалог так поєднується зі спілкування з моїм колегою, з яким я працюю вже 3 роки, і на початках у нас таких розмов було дуже багато. Поки ми не усвідомили, що ми різні, і не навчилися вибудовувати взаємоспівпрацю. Ось цей діалог. Це спрацює? Все не так просто. Дозвольте, я поділюся деякими думками з цього приводу. Після чого я пояснюю, що буде працювати так, як ми хочемо, а що не буде. Червоний, мені ні до чого зайві деталі. Я запитав, чи це буде працювати. Як я вже пояснив, все не так однозначно. Є тонкощі, на які необхідно врахувати. Якщо ви дасте мені час, що ми тут бачимо? Червоний не важливі деталі. Він хоче результат. А цьому важливо пояснити, як ми до цього результату прийшли через процес. І через це нас я не порозуміє. Це треба враховувати. До речі, я б ще виділила серед стилів поведінки, є стилі, які більш, не знаю, віддають. Це є жовті і зелені. І ті, які більше беруть. Це червоні і сині. Чи всі бачили фільм «Джокер»? Так, ми не будемо зараз говорити про психологічні відхилення головного героя, так? Ми будемо говорити суто те, що піддається спостереженню людському оку, про його поведінку. Так думаєте, яким він був у своєму стилі поведінки? Жовтим. Жовтим захищайте свою теорію. Чому жовтим? Ну він хотів подобатись людям, він пішов на стендап-шоу, щоб якось... Він хотів бути паном. Так, він хотів, щоб його оцінили, щоб його приймали. Хтось сказав зелений, чому зелений? Хтось тут говорить про зелений. Пані зелений, так. Бо якщо там для цього фільму жовтий це був якийсь неполадки. Характер, так? Але більше він був зелений, щоб показати зеленість, чи, можливо, знову так реагував. Ще варіанти? Ну, він не відкривав своїх справжніх емоцій, тому він, скоріш за все, був зелений. Так, дуже добре. Супер. Насправді так, із перших кадрів видно, що він людина, яка страждає якимось неврологічним захворюванням, це його раптовий сміх, так, але ми це все відкидаємо. Ми будемо дивитися на його поведінку. Він який? Боязкий, сором'язливий, який він ще. Він аж ніяк не мріє підкорювати світ. Так? Йому дуже складно розмахувати кулаками, давати здачі всяким неприємним особистостям. Що ми ще там на початку бачимо? Дуже важко мотивуватися в житті. До того ж, ми бачимо, що він такий інтроверт, я б сказала, більш повільний своїх, і не дуже популярний серед колег. Так? При тому, що дружничі між ними ніколи не було, і він навпаки спостерігалося, що Артур Флек, це головний герой, він частково опікувався найбільш вразливими серед них. Він опікувався своєю мамою, так? Він турбувався про неї. Ми про поведінку говоримо. Так? Воно не... я зараз не... претендую на догму чи на біблію це спіймати. Це мої спостереження, того, що я побачила. І в Артура були переваги, там, в нього була спокійна вдача, йому не властиве було якесь там марнославство чи гординя, він був турботливим сином і терпляче і віддано доглядав за своєю хворою матір'ю. І відповідно, більш за все, Артур цінував свій власний, як йому здавалося, гармонійний світ, так, який він сам собі чи то створив, чи він собі його нафантазував, це вже не має значення. І йому до душі був життєвий принцип його матері, що вона йому говорила? Нести людям
радість, емоцію, так? Тобто позитивні емоції і добро. Це йде по-жовтому вже. Бажання бути коміком, тому що це по-жовтому стає. І він щосили намагався це робити. Тут ми говоримо про адаптований, бо він адаптовався. Але якщо говорити про його природність, це був зелений. Бо він був непрагним лідерства, він був постійним, він був розуміючим, він був м'яким, він був неактивним, він був хорошим слухачем, він був щирим, терплячим, надійним. Так? Бажання стати коміком його більше призвело до того бути, подобатися, веселити людей, емоції позитивні створити. Це по-жовтому. Але що з ним сталося, врешті-решт? Зелений по природі Джокер, Артур, який мріє про кар'єру коміка. І комік — це які риси? Чарівність, популярність, які ви ще можете? Впевненість в собі, якась переконливість, інспірейшн, надихання інших, оптимізм, емоція, так? Але, на жаль, життя жорстоке. І в таких умовах, в яких він жив і перебував, коли його звільнили з роботи, коли в метро, там, я не пам'ятаю, він повертався додому, коли до нього причепилися ті хлопці. Ні жовтому, ні зеленому важко вижити. Та? І в результаті збігу таких драматичних обставин, коли там його звільнили з роботи, а потім він застрелив в метро цих агресивних мажорів, в ньому спрацьовує якісь внутрішні тригери, і в нього починається трансформація поведінки. Та? І на зміну, хоч і так не дуже здоровому психологічному плані, але все ж таки він був тверезим мислячим Артуру, приходить Джокер. Та? Якого накриває там наростаюче божевілля, який починає дуже динамічно червоніти. А ще, адже і в нього виникає бажання помститися його критикам, так? А для цього, щоб помститися, потрібно мати якості безстрашні, якості, які більше притаманні до червоного стереотипу, домінування, зухвалість, різкість, рішучість, домінування. Фокус на цілі, швидкість між дією і думкою там секунди, так? Сильне его і орієнтованість на виклик, на деяка авантюрність. І в результаті ми побачили, що в епізоді вбивства телеведучого, коли він сидів там. З одної сторони ми бачимо людину, яка поєднала два стилі, червоно-жовто. З одної сторони, все, що ми проговорили, з другої жовто він в славі, він сіяє, він в центрі уваги, але якою ціною, так? Це про поведінку, так? Він красувався в очікуванні овацій, аплодисментів, і в той же час він справлявся з тим, поводити ненавиді. Чому з людиною трапилось таке? Важко сказати, але якщо говорити про поведінку, то тут явно видно, як ефективно, наприклад, Джокера можна продемонструвати, як працює природній стиль поведінки і адаптований, коли людина адаптувалася, виходячи з цих обставин, життєвих ситуацій, які у нього склалися. Так? Як це можна побачити, яка прірва, так? Якщо людина була в цьому квадранті, і протилежно перемістилася, змінила свою поведінку. Прірва велика. Відповідно, зараз ми перейдемо, розглянемо ще приклад життя. Це теж одна людина. Це працівник нашої компанії. Працівник проходив тест в червні 2018 року. Через рік ми спостерігали, що людина демонструвала поведінку вигорівшого, стало нецікаво, в'ялість. Ми почали цікавитися, що відбувається, так? І відповідно я запропонувала пройти ще раз тестування. І ми побачили, що кардинально інша поведінка. Тут людина була зелено-жовтою, а тут людина стала синьо-червоною. Якщо тут орієнтація на людей і відносини, то тут вже орієнтація на результати, на процеси. Відповідно, чому це сталося, так? Людина, яка була досить творчою, людина, яка там малювала, писала вірші, створювала якісь ідеї, довелося стати там тім-менеджером. Колеги знають, про кого я говорю. І відповідно, тім-менеджер в
Скрам – це людина, яка дотримується певних скрам-церемоній. Це щоденні стендапи, це пленінги, грумінги, ретроспективи, календари розписані, чіткі рельси, по яких треба їхати, рутина, одні й ті самі завдання. І тій людині, відповідно, це не зовсім комфорт, це не відповідає її природньому терміновій. Їй не комфорт. Так? І через те вона і спостерігалася в вигоранні. Вона була, коли вона брала це, ну, їй було цікаво, це нове спробувати. Може, не вигорання, може, до адаптації? Вона не адаптувала, вона адаптувала поведінку, але коли людина адаптовує свою поведінку протягом досить тривалого періоду часу, це призводить до стресу. На телеканалі 1+1 була дівчинка, яка керувала іншими людьми. Вона не те, що в стресі була, в неї вже було виснаження, депресія, і це спостерігалося на її підлеглих, так? На це ніхто не звертав уваги. А все через те, що вона робила те, що їй не властило. Ми поступово переходимо до професії, де ми чіткіше зрозуміємо, кому зі стилів, люди з різними стилями поведінки найкраще виконують ту чи іншу роботу, чи той чи інший напрямок. Якщо підсумувати те все, що ми проговорили, перш ніж ми перейдемо до практики, то можна виділити, я сформувала таку табличку, там діє, це буде діє. В них потреба змагання, в них потреба челенджі, цінності, що ми цінуємо, ефективність і результат. І чому вони це роблять, якщо говорити про мотиви та базові якісь такі? Контролювати все і отримати перемогу. Якщо говорити про жовтих, це людина емоція. Їхня потреба подобатися, щоб було весело. Відповідно, цінності – це нові ідеї, це соціальні контакти широкі. І що їх мотивує бути такими? Це визнання, це похвала. Коли про таких людей говорять, не хваліть мене при всіх, але критикуйте наодинці. До речі, тих людей похвалити і сказати, що ніхто як ти, завдяки тобі, це їх буде мотивувати більше, ніж гроші. Зелені, потреба в них в стабільності, в балансі, відповідно, що вони цінують, відносини, співпрацю, чому вони це роблять, щоб зберегти цей мир і безпеку, безпека, яка полягає в відсутності змін. І сині, від аналітики, потреба чітких інструкцій, відповідно, що вони будуть цінувати, логіку, чітко налагоджений процес, що їх до того мотивує, деталі, потреба в цій структурі. До речі, як ми запам'ятовуємо, в нашій компанії на цього року зробили календар на 2020 рік, де на кожен місяць у нас є своя техніка, яку ми проходили, і в тому числі диск, де ми вибрали загальні характеристики, цінності для компанії, можливі там слабкі сторони, сильні сторони, страх, і чим вони мотивуються. І в мене була така ідея, що коли люди будуть там кожного дня, впродовж місяця, хоча б поглядом кидати, вони не будуть забувати того, що ми прийшли. Так? Відповідно, потім ми це планіюємо, обріжемо вниз, і воно буде просто в нашому офісі висіти як нагадування. Так, бо ми цим користуємося. Скажіть, що до вас за компанія така? Бо ви кажете, наші компанії, наші компанії. Компанія Scalr, я говорила на початку. Це платформа для управління клаудами, це продуктова американська компанія. Можна питання? Так. А коли ви підбираєте когось в команду, ви вважаєте, кого треба брати жовтим чи зеленим? Чи тільки коли вже на високу посаду? Ви знаєте, при відборі кожен проходить тестування, але тільки для того, щоб розуміти стиль поведінки людини і її мотиви. Дійсно, в мірі мотиви, але я даю інструмент, який дає результат мотивів і емоційний інтелект. І ця інформація у нас по компанії доступна, вона доступна менеджеру, менеджер може ознайомитися для того, щоб краще комунікувати з людиною. Коли ми переходили з ієрархічної структури на матричну, коли ми впроваджували скрам в компанії, ми користувалися результатами поведінкових стилів. Я покажу тут і колесо нашої команди, пізніше ви побачите, як у нас поєднані люди. І ми збалансували так наші команди, щоб було порівну різних людей, щоб вони збалансовано працювали. Тому, повертаючись, з чого я починала нашу сьогоднішню, не знаю, тренінг, лекцію, чи повинні люди поводитися з іншими людьми так, якби вони хотіли, щоб поводилися з ними? Мова десь говорить, що ні. Тому що ми повинні з іншими людьми поводитися так, якби вони хотіли, щоб ми поводилися з ними. Бо в нас різність поведінки.
Ви бачите, що у нас стилі поведінки, в нас різні потреби. І ми повинні адаптувати свою поведінку до потреб інших людей. Бо якщо я люблю виклики, люблю керувати іншими людьми, це не значить, що інші люди на це ж того потребують. Тому золоте правило на моє глибоке розчарування, тому що коли я вчилася в школі, і наш класний керівник завжди говорив, сасити людей завжди так, як би не хотів, щоб сталося до тебе. Я з ним прожила там половину життя, і усвідомила, що воно не працює в бізнесі точно. Чи можете ви тепер, якщо згадати ці відосики з давнього, коли там я вдивився така чудність задосилення інструктора, страх, перший дайвінг, занурення в воду. І моя колега, яка там танцює, це ж весело. Чому ми транслювали різні стилі поведінки, як ви думаєте? Прошу? Ви там на відео були? Так. Перше, там такий перестрашений дайвінг. Як думаєте, чому я демонструвала такі стилі поведінки? Можете зараз це питання залишити, там буде потім ігра, ви спробуєте вгадати, переможце буде можливість прийти тестування. В нас планується обідня перерва. Як вам по часу? Можемо її зараз зробити, чи будемо продовжувати і зробимо її вперше, наприклад? Продовжуємо. Так підходить, Іван? Все, супер. Тоді до першої працюємо, першої зробимо. Ви пропущення стосовно попереднього питання. Так, моє пропущення зробити зелений. Ага, добре, зберігаємо його, пізніше будемо угадувати. Я думаю, що до півтретій буде мені класно. У нас буде багато практики зараз. Залежно від того, скільки ви їсти. Так, до речі, як визначати, який поведінковий стиль перед вами? Про що нам це буде? Що нам про це? Що буде говорити про це? Це якась вербаліка, невербаліка? Щось, що ми візуально можемо спостерігати, так? А відповідно, ми можемо спостерігати, як люди спілкуються. Так? Як думаєте, як спілкуються червоні? Підказки є, в принципі, вже видно, так? А червоні вони зазвичай відкриті і щирі. Просто питання в тому, як вони це роблять, так? Точно, чітко, так. Вони говорять про те, що думають різко і навіть де часто саркастично, але вони не є зупинені. Ти не можеш зранку накричати, вже після обіду ця емоція пішла, не буде спілкуватися, але це мій завадить чутима такого образу. І дім, він дуже часто справляє враження, що кудись поспішає, так? І для нього характерна така розмова одночасно. Там, він тут буде слухати, відповідати, там буде комусь відписувати, він не може зосередитися на одному завданні, так? Відповідно, для них дуже важливо, щоб розмова була чітко, по суті, з орієнтацією на результат. Їхній голос, вони вже впевнено, гучно говорять, їх здали почути, що відповідно, вони дуже впевнені в тому, що вони говорять. Не дуже цінують час, як я вже говорила, на зустрічі не обов'язково заглядувати на годину, або одразу прийти, скажуть, в мене є 15 хвилин, викладають, що потрібно. Що в жовтого? Це довгі розмови. А особливо, коли ми говоримо про стан стресу, як жовті знижують рівень стресу? Точно. Вони виговорюються. Вони будуть дзвонити там одному, десятому колезі, другу, а ти знаєш, що в мене сталося. Ай-яй-яй. І через оцю, вони і так надміру балакучі. Але коли є стан стресу, вони взагалі стають овер і овер. Бо вони таким чином знижують цей рівень стресу. У них є потреба виговоритися. Тому вони будують такі довгі діалоги. Так? Вони часто можуть, якщо там червоний говорить чітко, гучно, впевнено, по суті, то жовтого через високу емоційність, той тембр голосу може він варіюватися. Так? Вони надають хвилю усному спілкуванню, але дуже багато часу витрачають. І люблять говорити це персонально, так? З людиною. І в стресі вони і так погані слухачі, вони ситуативно слухають, то в стані стресу вони взагалі вас не будуть чути. Недавно моя розмова теж в компанії з нашим зубним менеджером, коли там, ми домовилися про результат, як ми там оптимізуємо один з наших процесів, пов'язаних з фінансами. Я 2 місяці чекала
ми проговорилися, так, мою думку, що ми проговорили все чітко, так, нічого не робилося далі там. А я так говорила окремо з тим, а потім з тим, а то постійно такий було в мене телефон, я вже не витримала, я так досить емоційно зреагувала, я сказала, треба зробити так, воно працювати не буде, і ти постійно будеш вертатися до цієї проблеми, якщо ти будеш окремо з людьми говорити. Це треба якось спільно, синхронно зробити дзвінок. І він мені дав навіть зворотній зв'язок. Я тебе вже не чув, ти на мене натисла, мене перехопили емоції, і я тебе перестав слухати. Це жорт. Зелені. Що зелені? Вони досить доброзичливі спілкування, так? А, вони виглядають досить зацікавленими, коли з вами спілкуються. Вони... Пам'ятаємо, що якщо, наприклад, в жовтих, що ще може бути, в них акцент буде на відносинах і на людях, вони будуть про них говорити. А, вони будуть дуже таку теплу поведінку транслювати. Вони будуть дуже добре вас слухати, перш ніж сказати. Вони будуть справляти враження людини, що має власну думку, але рідко коли вони її слухають. І тут потрібно пам'ятати, якщо ви робите пропозицію тій людині, то може вона чинити опір, якщо це негайна пропозиція, буде треба тут вирішувати відразу. Відповідно, вони, коли з вами спілкуються, особливо коли пишуть мейли, вони будуть старатися дуже добре описати ситуацію, яку хочуть сказати, дати багато інформації для того, щоб ви правильно зрозуміли, що це не порушило всі відносини, які між вами склалися. Їх не можна подзвонити і сказати там, давай зараз ідемо, чи давай зараз все робимо зараз. На каву і переговоримо, це буде ок. Це неформальна обстановка, затишна, сімейна, так. Ви це мали на увазі? Це має на увазі, що для них це може бути стресово, коли ти дзвониш до цієї людини і кажеш там, сьогодні ми маємо там піти зараз терміново кудись там. Так, якщо він не готовий, в нього там план не входить, який він мав сьогодні зробити. Знаєте, як в тому ліфті, коли ви чотири стилі пунктів почекали ліфт, що б зробити червоно? Постійно буде натискати гроші, що чотири. Що б зробити зелений? Чекати, буде писати очі вже, щоб не спілкуватися з іншими, бо він ніякові. Що будеш за жовтий робити? Дзвонити другим. А якщо це дівчинка, вона може витягнути зеркальце, подивитися в гарантію, так? Чекати, коли прийде більше людей, щоб з ними поговорити, як це їх. А що буде сині робити? Правила просування річ. Точно, буде дивитися, яка там, які там обмеження по вазі, дивитися на людей і прибрати таке. Чи не будуть перелізти? Боже. До мови спілкування. Будь далі. Уважно запам'ятовуйте Боді Ленгвіч. У нас буде потім кейс, буде кусочок фільму, де ви маєте самі визначити всі маркери. Що ми бачимо в червоних? Це люди, які не бояться відкрито дивитися інші в очі, коли про щось говорять, так? А що ми ще тут бачимо, так? Коли ви з ними, наприклад, там чоловіки чи навіть жінки, коли ви будете з ними вітатися за руку, це буде міцне рукостискання. Це буде такий прямий голос, прямий погляд, гучний голос, так? Якщо навіть вони там встають, то вони встають більше нахиляючись доперед. Так, завжди йдуть швидко і, як ми вже говорили раніше, не справляють враження людини, яка завжди кудись поспішає. Так? Рух – це їхнє. Так? В них буде обмежена кількість емоцій на обличчі. Так? Якщо будуть якісь рухи, то вони ж будуть від сторони грудей, сили або пальцем, вони будуть вказувати. Так? Стосовно жовтих. Що жовті будуть демонструвати? А, до речі, по червоному. Дуже класний приклад згадала. Червоні на старті своєї кар'єри завжди намагаються виділятися з-поміж інших за рахунок чого? Статусу, дорогих речей. Вони навіть не заробляючи багато, можуть купувати речі, які їм не під силу, тільки для того, щоб виділитися, так? Там дорогий автомобіль, якийсь дорогий будинок, дорогий одяг. Щось статусне, так? Що робити тим людям, які вже досягли висот,
їхні підлеглі, їхні працівники їздять на дорогих машинах, ходять в дорогих костюмах. Як вони тоді відділяються? Навпаки, ігноруються. Білл Гейтс що зробив? Колись рада правління прийшла на засідання ради директорів в костюмах, він прийшов в спортивному одязі, в джинсах і футболці. Тим самим він що сказав? Статус, підкреслення, статус, йому це вже можна зробити, так? Він вже досяг всього, і чужа думка вже не цікава, так? Повернемося до жовтих. Що ми тут можемо помітити? Ми говорили, що це люди дуже емоційні, так? І, відповідно, відразу по їхніх жестах, по їхній міміці можна помітити всі емоції, які в них написані. Посмішка, там, брови будуть ходити, очі будуть посміхатися, так? Активна жестикуляція, я в одязі, що ми можемо помітити? Яскравість. Люблять виділятися. Так, люблять можуть виділитися. Пам'ятаю, коли ми проходили тренінг в Києві, для мене сіла колега, ми будь-яку проходили. Тобто, який школі? Вона так подивилася і каже, а що, по мені не видно? А вона така, в неї було якийсь темний сусюк і такі лакові червоні туфлі. І це одна річ, але яка привертає до себе увагу. Я пам'ятаю, в Польщі теж приходили люди, які відразу, що навіть не спілкувалися з ними, тільки око кинула, я знала, що це яскравий представник жовтого. Вже там другий, я не можу визначити, що мені про це говорило. Ну ніби джинси, ніби футболчі, так? Але якийсь аксесуар є, який не як у всіх, він унікальний, так? Якщо червоні люблять статус, то жовті люблять унікальність. Щось підкреслить, що як не у всіх, так? У нас в компанії теж працює одна дівчинка, яка говорить, я би Пандору не носила. Та, а чому? А тому, що її всі носять. В неї на замовлення зроблені браслети, які подаровані чоловіком, так вона це цінує, бо це унікальний стиль. Це підкреслює її рівень жовтої зелені. Вони теж не виділяються. Вони досить непомітні, одяг в них таких ненав'язливих тонів. Вони от через те, що середовище таке призне, вони хочуть в нього гармонію вилися, вони навіть в одязі це підкреслюють, щоб вони виділялися в своєму середовищі. І вони стають з ним єдиним цілим. Що вони ще можуть демонструвати? До речі, вони теж відпочивають, добираються енергії зелені, коли вони відпочивають, там сплять, тепла ванна, це для них. Вони досить повірні в своїй жестикуляції, беземоційність. Люди, коли вам потрібно розгадати, хто перед вами, відразу відпочивайте зелені. Намагайтеся більше слухати і спостерігати, якщо важко визначити. Зелені люблять, щоб, наприклад, одяг був комфортним, був зручним. Їм байдуже, за скільки він куплений, якого він бренду, головне, щоб було комфортно. До речі, зелені дуже цінують їхні особисті речі. Я тиждень тому на поводу презентації здала першу свого чоловіка, я тут на року лишила, і вернулася з ним. Він не пережив. Ще мені говорили, тільки не залиши її, бо той пан мені подарував, вона брендована. Ось. Синіх. Що в синіх можна помітити, так? Сині як будуть вдягатися? Ну, по-перше, що вони теж беземоційні. Руку стискання вони будуть дуже короткі, а іноді вони можуть навіть уникати конструктивного контакту, тому що вони стараються тримати осторонь людей. Як це буде виглядати в їхньому одязі. Це буде одяг, швидше за все, якихось відомих перевірених брендів, так? Не через те, що то там модно, статусно, а через те, що це перевірено, надійно. Так, буде носитися. Якщо я куплю, то буде служити руки мені, так? Ми з таких мотивів це робимо. А ще, напевно, він буде функціональний і відповідати ситуації. Точно, так само. До речі, представники синього стилю поведінки найкращі водії, тому що вони обережні. Бо червоне буде підрізати, особливо коли затори він не має терпіння там стояти, вже буде обманяти. Синій буде активно чекати. Жовтий може бути неуважним,
знову ж таки, він може там передзвонити, запитати, як справи хочеш, там дівчинка може губи підмалювати на нас, поторі забути, що вже зелені щось треба їхати. А просто розділятися по сторонам, які там нового місця, так, показувати вчора. І також поведінці синя непунктуальні. Якщо ви їм сказали, що рівно в 12 годині ви надішлете листа з собою ту інформацію, він має бути рівно в 12 годині. Ну, людей чи буде дзвонити? Він вже буде дзвонити, 12 годин. Або якщо на зустріч, він вже буде, він це буде в своїй поведінці показувати, що ми домовлялися, тобто що пізніше. У мене чоловік записує на побачення. Вибач, Андрію. Ну, це я себе приклади ділюся з тим, що тим, що пережила. Він мені до сих пір згадує, як він мене годину чекав на перше побачення. Справді не згадує. І коли ми там домовляємося щось купити, і він там приходить вчасно, ми домовлялися, а то іноді там на пару хвилин раніше, ніж дзвонить, ти ж мені обіцяла лише. А я завжди дію, я вже пішу, я вже виходжу. Хоча насправді ще тільки там навіть комп'ютер ще розставлю за. То ви що-то дзвонили? Не знаю, повідаємося пізніше. Дональд Трамп з чистим червоним стилем. Спостерігайте його мову поведінки, руку стискання. Це яскраво, що А що означає change law change? Як відноситься до змін? Як це буде проявлятися? Не люблять змін. Якщо змінити робоче середовище, немає проблем. Жовті, вони дезорганізовані, відповідно їхнє робоче місце. Там, все підряд, можуть бути якісь кольорові стікери, нагадування, що там щось треба зробити. Там. Може бути якийсь. Це називається зазвичай це творчий безлад. Творчий безлад, так. Можуть бути якісь фотографії також, але фотографії не будуть показувати, де вони були, з ким вони відпочивали. Там, наприклад, там, ми каталися на кабріолеті з відкритим верхом у всіх Штатах. Фотографії, наприклад, фотографії. Коли прийдете на зустріч з такою людиною,
обов'язково захоче спочатку похвалитися, де він був, які в нього досягнення, які в нього нагороди. І навряд чи залишиться час до чогось послідовного. Теж в мене є одна людина з харківського, він теж власний бізнес. Але його не драйвить до роботи, яку він має, його більше драйвлять публічні виступи, він ділиться досвідом, і він усім розповідає, хвалиться. Він тільки поїхав в гори на лижі, в Буковець, живе з Фейсбук, знає, їв. Ми спускаємося, там ми їмо, ми танцюємо, це все і в інтернеті, і в соцмережах. Незважаючи на те, що власний бізнес. Зелені, це вони будуть створювати більш таку домашню атмосферу. І якщо в жовтих там можуть бути фотографії, де вони, з ким вони, то тут будуть фотографії людини, людей, які близькі. Для зелених політики. Це ті люди, які там будуть заводити домашніх тварин, хом'ячків, черв'ячків, жабок, повзків. Наші колеги не дадуть здурити, що в нас живе павук, вірніше вона павучиня, називається Іволюня, в нас живе фіча. Це сліпа мишка, і це забрали хто? Люди зеленої сторони. Вони за нею виглядають, вони піклуються. Попробуємо ті, хто заводить, але не доглядають. Жовтенькі зазвичай. Жовті заводять і не доглядають. Потім непевно переїжджають до зелених. Всі іншать. Хоча сильні відповідальність до цього поставиться. Далі буде мати почуття обов'язку. Зважуючи варто. Так, він перед тим зважить всі за і проти, і потім забуде дворити. Ще вихідно була дилема 2 роки тому, я хотіла дуже питати. А він казав, ти його будеш доглядати? Я не буду йому там прибирати в туалеті і робити ці всі справи. Я хотіла просто, бо він м'якенький, я прийду, я полюбуюсь з ним. А він одразу став питання, хто за ним буде доглядати. Та, і там проводив купу аргументів, чому ні. У мене алергія. Окей. Я проаналізувала, подивилася і знайшла гіпоалергенного кота і сказала, він не викликає алергії. Навіть мені власниця заводчиця сказала, що ми укладемо з вами угоду. До 2 місяців, якщо не буде ніяких реакцій, кіт залишається. Якщо чоловік скаже, що алергія, ви повернете. Це все спрацювало, кіт живе до сих пір. Чоловік. У них безумовна любов, я навіть кіт, очевидно, у мене характер. Ми не любимося. Ми б'ємося, ми конкуруємо, він на мене стрибає, він зі мною не спить, я з ним цілуюся, обнімаюся, до нього вночі приходить і ми бачить. Я дуже заздрю, я його люблю і хочу те, що його має, але немає. Відчуваємо конкуренцію, так? А хто виглядає зараз? Як ви думаєте? Чоловік! Чоловік, він купує корм, він прибирає туалет. Я можу не лишитися, мені навіть шкода, але це єдине, за що я хвилююся, щоб тип був нагодований. А чому? Що він гарно виглядав, бо хтось прийде, скільки мене кіси. Є природні стиль, є адаптований, це буде каса. Зважайте. Синій стиль поведінки – робоче середовище. Я воно буду виглядати, більш схоже до робочі. Ідеальний порядок, чистий стіл. Не тільки одна дошка для креслення якихось графіків, а як одна людина мене також попросила, а повіш мені ще одну дошку. А для чого? Ну, бо тут я буду креслити, до мене будуть приходити розробники, мене щось будуть знімалювати якісь схемки, хай буде. У мене був цікавий смішний випадок життя в IT-шній компанії. Ми робили по внутрішньому скін-газету, як ньюзлетер, і одну з рубрик зробили просто фотографії робочих місць працівників. І там деякі були просто до абсурдності ніякі. Бо там був хлопець, який було таке враження, що під лінійку стояло. Він відійшов, без повідомо стерпалися, там телефон рівно з блокнотом, рівно з ручкою, і це все таки паралельним мені. Це ж і мотивами може бути підсилено, бо є люди з структурованим мотивом, і, перепрошую, не структуром, а з естетичним мотивом, які будуть хотіти, щоб це виглядало гарно. Не тільки, щоб був порядок по поведінці, а якщо говорити про мотиви, щоб це виглядало гарно. О, у нас практичне завдання. Як ми зробимо? Може перерву, тоді практичне, так? Тоді перерву.